протягом 400 років понад 120 разів була заборонена українська мова. І я нагадаю вам, колеги, цю весну 9 років тому, пригадайте, хто був в цьому залі, коли приймався закон Колесніченка-Ківалова. Пригадуєте, з бойовиками, ламаючи зал, ламаючи українське суспільство. 9 років тому мільйонів українців був розпач від того, що ми не змогли захистити мову. А сьогодні ми маємо велику честь. І та честь для кожного з нас, хто знаходиться в тому залі, проголосувати за закон про мову. Тут знаходиться українська інтелігенція. На балконі знаходяться українські військові, які прийшли підтримати нас. Письменники, поети, дисиденти, привітаємо їх. Через їхні очі на нас дивиться Україна. Сьогодні без перебільшення на усіх нас дивиться Україна. Щоб ми об'єдналися в цьому залі. Тому що мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців. А потім приходять танки. Сьогодні ми всі повинні об'єднатися. Всі українці в цьому залі. Відставте політичні свої передумови. Об'єднаємося сьогодні і покажемо усій Україні, що в питанні мови ми об'єднуємося. Мова об'єднує. Де мова, там перемога. Сьогодні ми приймемо закон про українську мову. Слава Україні!